Сьогодні ми з цифри 5 спробуємо намалювати кінгуру. Це завдання досить таки нелегке, але пробуйте. Буду показувати як. Посередині малюємо циферку 5. Ось таку. Хвостик повинен бути рівний. Не додаємо на нього ніякі хвильки. До нашої частинки п'ятірочки додаємо шийку. Тобто, бачите, не велику. І голівку, тобто ось такий овал. Більший, менший, неважливо, головне, щоб був овальчик. І сумочку майбутню. Проводимо рівну лінію і з'єднуємо його з нашим хвостиком п'ятірки. Ось таким чином. Що ми робимо далі? Там, де у нас мордочка майбутня, робимо півкола. Обов'язково додаємо шийку, бачите, невеличка частинка, і дві ніжки. Півколо, не забувайте, що у нашого кінгуру дуже довгі ніжки, тобто дуже довга така ножечка, з якою одна лапка, і поруч обов'язково видно частинку другої. Далі, там, де наша мордочка, ми додаємо носик. Бачите, в куточку протилежному робиться очко. Два вушка, ось такі вони в нього схожі на листочки. Але не сильно довго, бо буде заєць. Дві малесенькі-малесенькі лапки. Передні лапки в кінгуру зовсім невеликі. І ще нам залишилося тільки хвостик. Він у нього йде трошечки вниз, а потім закручується. І у вас вийде ось такий кумедний кінгуру. Розфарбовуйте, присилайте свої результати. Дякую.